Невдалий жарт глави держави. Так представник президента сьогодні назвав передвиборчі обіцянки Володимира Зеленського щодо зниження тарифів. Чому Андрій Герус саме так розтлумачив меседж тоді ще кандидата у президенти Зеленського? Та чи є ще надія, що суми у платіжках зміняться? Розкажуть наші кореспонденти. Ні обіцянок, ні пробачень – це був один із написів на білбордах під час передвиборчої кампанії Володимира Зеленського. Та сьогодні політичні та медіаексперти замислилися, чи не стануть ці слова пророчими. А все після заяви представника президента в уряді Андрія Геруса щодо однієї з наболілих тем – тарифів. Зеленський напряму ніде не обіцяв зниження тарифів. Хоча розуміємо, і він розуміє, і всі ми розуміємо, що це є проблемою сьогоднішні тарифи. Зеленський жартував про тарифи, що вони високі. Зеленський жартував про Роттердам Плюс, що це несправедливо, що це корупційна формула. І я теж так думаю. Але прямих обіцянок він дійсно не давав. Реакція на такі заяви представника президента не змусила себе довго чекати. Обурилися навіть політики. Як вам м'якше сказати? Я к этому отношусь так же, як і ви. Ну, во-первых, жара. Да? Може, що-небудь таке, да? Я даже не понимаю логики происходящего. То есть я очень люблю Зеленского, мне очень нравится. Только мне нравится тот Зеленский, который обещал нам мир. Мне нравится тот Зеленский, который обещал помочь экономике. Сейчас что получается? Экономики нема, потому что он пошутил. Тарифы хай остаются. Мира нет, потому что он пошел в НАТО, поцеловался с этим там и сказал, что мы теперь идем в НАТО. Я читал три раза, написано, НАТО это не страшно. Никаких экономических изменений не будет, ничего опять идем в... Пізніше ж представник президента вибачився. На своїй сторінці у Фейсбуці Андрій Герус написав, фраза була невдалою. Через брак досвіду, зокрема, і в спілкуванні з журналістами. Мовляв, президент вже двічі скликав нараду, де обговорювали можливість знизити тарифи для населення, не спричинивши інфляції та економічної кризи. Без жартів та невдалих фраз, чи можливе в Україні зниження тарифів? На це питання з'явилася відповідь ще минулого тижня. Представники опозиційної платформи «За життя» в Росії домовилися про закупівлі газу напряму. Та ще й на 25% дешевше, ніж зараз. Як працюватиме ця схема, сьогодні в Харкові детально розповів засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Ми дуже добре продвинулись в часті заключення прямих контрактів на закупку российского газа со снижением стоимости на 25%, и это подтвердил руководитель «Газпрома», от той цены, по которой газ покупается сегодня. Я считаю, что это абсолютно правильно, потому что тот же русский газ сегодня проходит через Украину, через Словакию, доходит в Австрию, а потом завозится оттуда в страну обратно на 100 долларов дороже, чем если бы он покупался по прямым контрактам на восточной границе. А что это значит? Это значит, что коммунальные тарифы мы в состоянии снизить, потому что цена максимального газа для всех категорий, для населения, для коммуналки, для промышленности будет максимум 3800 гривен. Это значит, что будет снижена цена на хлеб, на сахар, на все продукты, где газ присутствует как энергетическая составляющая. Російський газ можна було б закуповувати через приватну компанію. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив представник президента Володимира Зеленського Андрій Герус. Він заявив, що лідери опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко та Віктор Медведчук могли б створити фірму, яка зможе укласти угоду з «Газпромом» і поставляти блакитне паливо до України. Якщо господин Бойко і господин Медведчук договорилися про якусь ціну газу, і треба немедленно ці договоренності покласти, положити на якусь бумагу, подписать договор. Вы же занимались раньше газовым бизнесом, вы понимаете, что газом могут торговать частные компании. Поэтому они могут организовать компанию, купить этот газ в «Газпрома», протранспортировать его в Украину и продать конечным потребителям. Така заява виглядає досить неочікувана, адже у понеділок речниця президента дуже дивувалась, чому політики вже двічі їздили до Росії, а реакції з боку правоохоронців на це немає. Отже, чию фразу представників президента можна вважати жартом чи невдалою фразою? Або там і дійсно вирішили пристати на пропозицію опозиціонерів? Ксенія Вовк, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер».